Сьогодні мова піде про одеського бізнесмена та морського магната Андрія Іванова. Зазвичай він людина непублічна. Та незважаючи на це, у ЗМІ регулярно з'являлись скандальні матеріали щодо його співпраці з Російською Федерацією та бізнесу, який він веде в анексованому Криму. Та нещодавно Андрій Іванов немов вийшов із тіні і почав активно піаритись на піднятті сумнозвісного танкеру «Дельфі». Як любитель руського світу перетворився на мецената, який визвався безкоштовно підняти танкер? І чи дійсно Андрій Іванов робив це собі у збиток? Дивіться далі. Іванов Андрій Ігорович – громадянин України, народився в місті Ізмаїл, член-кореспондент Міжнародної академії наук екології, безпеки людини та природи. Працював заступником начальника порту Усть-Дунайськ та фінансовим директором Чорноморського морського пароплавства. Пізніше став організатором ряду підприємств морського бізнесу та створив групу компаній «Трансшип». Помічений в співпраці з країною-агресором та має бізнес в окупованому Криму. На даний час є комерційним директором ТОВ «Трансшип». Як повідомив пресі власник компанії Андрій Іванов, на те, щоб прибрати затонулий танкер «Дельфі» з одеського пляжу, витратили близько 15 мільйонів гривень. Согласно договору, у нас есть пункт конфиденциальности, и в связи с этим я не уполномочен разглашать стоимость контракта, но я могу сказать, что суммарно стоимость работы, она превысила стоимость контракта, она составляет, мы еще не все просчитали, она будет составлять порядка полумиллиона долларов. Оплачувала роботи з буксирування «Дельфі» не фірма бізнесмена Іванова і навіть не держава. «Краншип» лише відтягнув за допомогою російських буксирів танкер та ще й заробив на цьому непогані гроші. Профінансувала роботи одеська компанія під назвою «Бруклін Київ», що теж певна річ не займалася благодійністю і вкладала гроші не без власної вигоди. Що цікаво, «Бруклін Київ» є членом асоціації «Морська палата України», організація, на яку має прямий вплив Іванов. Його фірма – одна із засновниць цієї організації. «Бруклін Київ» сьогодні мало того, що через суд вимагає від судновласника повернути вкладене, та ще й в якості відсотків має намір заробити на продажу танкера, яким його власник вже чомусь не вправі розпоряджатись. Офіційно «Дельфі» планують розпиляти у Чорноморському порту та продати як брухт. Хоча, хто його зна, можливо, судно відремонтують і продовжать його експлуатувати, як в Україні часто буває. Провадження від грудня 2015-го стосується незаконних дій посадових осіб Дунайського пароплавства, зокрема пана Запорожана, під час відчуження теплохода Георгій Агафонов, а також інших суден, що були продані у 2015 році. І що не менш цікаво, на сайті єдиного державного реєстру судових рішень ми натрапили на одну справу, яка може свідчити про те, що власника «Дельфі» навмисно усунули від буксирування на користь «Трансшипа» та спонсора робіт. Хоча міністр інфраструктури Владислав Криклій назвав цей позов божевіллям та злим задумом, а керівник «Трансшипа» – затягуванням робіт. Злий задум чи просто божевілля? Але судновласник «Дельфі» подав у господарський суд міста Києва позов до АНПУ з клопотанням заборонити вчиняти будь-які дії щодо судна. Хоча в судовому позові власник танкера заявляє зовсім протилежне. В обґрунтування заяви про забезпечення позову представником позивача зазначено, що позивач виконав усі підготовчі роботи, необхідні для підняття та віддалення судна, та у зв'язку із ненаданням йому відкладачем достатнього строку не зміг завершити підняття судна.
За словами представника власника «Делфі», їхня компанія була спроможна власними силами забрати танкер з одеського пляжу. Та все ж не встигла цього зробити через бюрократію та перепони, що їх чинили чиновники за МПУ. В результаті Господарський адмінсуд Києва та Одеський окружний адмінсуд позов компанії «Містер Дрейк PC» не задовільнили. Відтак, 10 вересня «Краншип» забрав із пляжу «Дельфін» скандально відоме судно і відбуксирував його до Чорноморська, що на Одещині. Вже наступного дня на завершенні евакуації піарились кому тільки не лінь. Від міського голови Труханова до міністра Криклія. Уважаємо, мої друзі, завершається аварійно-спасательна операція по танкеру «Делфі», который мы наконец-то убрали с Одесского пляжа. И хочу прежде всего поблагодарить всех тех, кто принимал участие в этой операции. Хочу напомнить, что 27 июля эта ситуация была признана ГК ЧС Украины как техногенная ситуация местного значения. Вот с этого момента мы создали штаб и приступили к реальным работам и к реальному сотрудничеству со всеми, кто может это сделать. І одного, і іншого публічно присоромили. Мовляв, жодного відношення до підняття танкера вони не мають. А от з компанії «Краншип», що заробила на роботах сотні мільйонів, Бутоферма у коментарях до відео з прес-конференції зробила ледь не героїв. Андрій Іванов – реальний прем'єр патріота України. Приємно слухати професіонала. А кто-то говорит, что нет достойных. Вот образец ума и порядочности. Згодом і сам Іванов напередодні виборів почав піарити одеського мера та виписувати йому компліменти. Керівництво міста зробило все можливе, що від нього залежало при евакуації «Делфі». Про це у ході прес-конференції заявив Андрій Іванов, представник компанії «Траншип». Піаритись почали і наближені до Іванова персонажі, які на піднятті «Делфі» намагались заробити собі бали перед виборами. Абсолютно ніяких виводів не було зроблено після першого происшествия. Точно так же абсолютно неорганізовані дії по удаленню танкера «Делфі», которые предпринимались до августа 2020 года, они говорят о том, что наше государство, к большому сожалению, не ведет никаких разработок для решения этих проблем. До слова, Іван Ніякий, який раніше був керівником фірми «Траншип Сервіс», очолив підприємство «Краншип», що піднімало танкер, якраз в розпал розмов про «Делфі» у квітні цього року. Як припускають працівники морської галузі, ініціатива з підняття «Делфі» частково була піар-акцією на користь «Траншипу» та вірних слуг власника бізнес-імперії. Троє її слуг з доброї волі господаря Андрія Іванова вирішили йти в політику і балотуватися до Одеської міської ради. І якщо раніше про групу компаній знали лише у вузьких професійних колах, то тепер про неї почули і пересічні одесити. Я убежденный оптимист и вижу будущее нашего города с моряками и развитой морской отраслью. С этим лозунгом начал и прошел эту предвыборную кампанию как кандидат в депутаты Одесского городского совета по Суворовскому району от политической партии «За майбутнє». Це перший політичний досвід Івана Ніякого. Але не перші перегони, в яких бізнесмен бере участь. На початку цього року він вже вдруге змагався разом з іншими охочими за крісло голови морської адміністрації. На другому конкурсному відборі Ніякий не набрав прохідного балу. А під час першого, коли він дійшов, так би мовити, до фіналу, його забракував сам міністр.
Іван ніякий, мені дуже не подобається, коли намагаються, знаєте, захватити якусь посаду. Там, власне, так відбувалося, бо кілька компаній, які, власне, в них є конфлікт інтересів, тому що вони самі є учасники ринку, і їх перевіряють, стосовно нього здійснюються перевірки. І вони хотіли делегувати Івана Ніякого, щоб він став керівником. Ну, з якою метою, то вже інша справа, але коли в такий агресивний спосіб намагаються отримати місце, це дуже дивно виглядає. Я більше того не хочу там вдаватися в подробиці, хай там правоохоронці вивчають там стосовно там власників, там, бо там були якісь там з Кримом, з анексією, з Російською Федерацією пов'язані речі, це вже там зовсім інша справа. Владислав Криклій натякнув, що бос Ніякого відправив підлеглого на конкурс в Морад, щоб мати дах у верхівках морської галузі. За словами працівників галузі, раніше ці функції були покладені на екс-заступника міністра інфраструктури Шульмейстера, який після звільнення, як не дивно, почав працювати на Андрія Іванова. Вспоминаю історію 2015 года со стороны Министерства инфраструктуры. В то время первого заместителя министра инфраструктуры Шульмейстера были попытки приостановить действие бирбоут-чартеров на буксиры, которые мы взяли в эту аренду у Николаевского порта. Торгового порта. Зная с некоторых источников, что это делается все в интересах компании «Трансшип», вот, которую как бы лоббировал Шульмейстер. Та після підйому «Делфі» ситуація змінилась. Іванов тепер не просто великий гравець ринку, а практично герой, що врятував ситуацію. За такий подвиг йому можна і віддячити. Наприклад, посадити його людину в крісло голови морської адміністрації. Саме таку думку сьогодні активно просуває у високих київських кабінетах колишній заступник міністра інфраструктури Володимир Шульмейстер. Саме він лобіював Ніякого на конкурсі. Саме він реанімує цю тему зараз. Шульмейстер вже в числі рядових працівників бізнесмена Іванова. Тож, ймовірно, керівнику групи «Трансшип» потрібна своя людина при владі, щоб залишатися на плаву. Хоча, як стверджує в соцмережах скандально відомий нардеп Гео Лерос, тепер про монопольне становище «Трансшипа» піклується екс-ревізор Микола Тищенко, що є заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Нардеп Тищенко лобіював заведення до українських портів буксирів для «Нікфлот» та ТОВ «Трансшип». Як заступник голови Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. ТОВ «Трансшип» приховує свій зв'язок із Російською Федерацією, адже дочірня компанія ДП «Трансшип» зареєстрована згідно із законами РФ у тимчасово окупованому Криму, де надає послуги щодо перевалки вантажів і буксирування суден у портах АР «Крим». За інформацією, розміщеною на офіційному сайті, українська ТОВ «Трансшип» входить до складу міжнародної групи морських компаній. Та, судячи з переліку фірм, під міжнародними компаніями мають на увазі в першу чергу підприємства в Україні та сусідній Російській Федерації. Все з того ж сайту стає зрозуміло, що діяльність компанії охоплює не тільки українські порти Усть-Дунайськ, Одеса, Південний та Миколаїв, а й російські порти у Керченській протоці, як от порт Кавказ, що є п'ятим за вантажообігом у Росії. Попри заборону діяльності в анексованому Криму, бізнес Іванова працює і там, але під прикриттям офшорних фірм. З метою уникнення санкцій у супровідних документах власником суден є Hanford Logistic Limited з Гонконгу. Втім, мажоритарний власник підприємства – Новоросійський морський торговельний порт. Таким чином, отримані в Україні кошти направляються на рахунки російської компанії. Одне з таких суден «Трансшипу» брало участь і у піднятті «Делфі». Це морський вантажний кран «Атлас Дабл» з логотипами «Трансшипу» на борту. Має велику вантажопідйомність та дуже маневрений.
знаходимо його серед переліку флоту на сайті компанії. Тут вказано, що судно збудовано в Керчі у серпні 2014 року, тобто після анексії. А на момент зйомки цього матеріалу судно перебувало вже біля берегів країни-агресора та прямувало до російського порту «Кавказ». Вантажний кран «Атлас Дабл» досить просто відшукати завдяки онлайн-трекеру, який показує GPS-координати суден. Як заявляв на початку цього року журналістам «Стопкору» сам власник групи компаній «Траншип» Андрій Іванов, російських фірм у нього декілька. Ви працюєте, співпрацюєте з російськими компаніями? Звісно, у мене в Росії є мої компанії. Щоб ви розуміли, у мене 40 компаній в групі, які об'єднані одним єдиним. Це моя собственность, моя персональна собственность. Про те, як нам стало відомо, бізнесмену вже на раді і у матінці Росії. Наприкінці грудня минулого року РФ винесла прізвище Андрія Іванова у санкційний список. Та це не заважає йому і надалі співпрацювати з країною-агресором та залучати її буксири до роботи в Україні. Мова про два буксири – Diamond N і Topaz N, навколо яких портовики влаштували неабиякий скандал. Співпраця з Російською Федерацією та бізнес Іванова на території анексованого Криму не залишились поза увагою Служби безпеки України. Як йдеться у матеріалах справи, судна компаній «Траншип» і «Донмар» вже після анексії Криму систематично порушували порядок перетину кордону України, а моряки працювали за липовими документами. Сам Андрій Іванов воліє ці справи не коментувати. І ще одне тут зараз Служба безпеки України. Що стосується... А це що за служба? Служба бандитів. Служба бандитів України. Це ті, які... Із-за яких сьогодні у нас нет Криму, із-за яких у нас нет Донецька і Луганська. І ви хочете, щоб я з цією публікою взагалі мав щось спільне? Та це бандити. Недоумки і недоноски. Подібне ставлення Андрія Іванова до правоохоронців – не поодинокий випадок. Чого варта лише історія про ще одне судно морського магната, але цього разу вже не промислове. Мова про особисту яхту проросійського бізнесмена, яку нещодавно морська охорона затримала за порушення. Люди на приватній яхті одеського бізнесмена, що веде бізнес в Криму, погрожували морським прикордонникам. Військовики загону морської охорони зупинили яхту «Катамаран», яка незаконно вийшла в акваторію з, цитую, «недопущеного до експлуатації об'єкта базування». Прикордонники намагалися зв'язатися з плавзасобом відкритими каналами, але екіпаж не реагував та стрімко направлявся у відкрите море. На місце було викликано катер морської охорони, який знайшов яхту-порушницю та змусив зупинитися для огляду. А прикордонникам тут були не раді. Моя позиція, що паном капітаном було здійснено порушення пункту 32 постанови Кабміна номер 1147. А саме, посадка, висадка пасажирів, завантаження, розвантаження торговельних та маломірних суден, інших плавзасобів поза об'єктами базування, а також на об'єктах базування, які не допущені до експлуатації. При цьому, за словами правоохоронців, люди, які були на яхті, поводилися агресивно, погрожували прикордонникам помстою з боку впливових людей та використовували лайку. Пізніше вирішувати питання приїхав і сам Іванов. Хто і коли вас об этом проінформував, що причал закритий? Значить, мною ця інформація була перевірена саме зараз, за 10 хвилин до спілкування з вами. Яхта Іванова має назву «Санта Дует». Це досить немаленьке судно довжиною у 14 метрів. Базується воно в приватному яхт-клубі «Сосновий берег», який розташовано на північному березі Одеської затоки в селищі Ліски. За словами прикордонників, це судно вже не вперше порушує закон.
Варто додати, що капітан даного судна вже не вперше ігнорує норми прикордонного режиму та правила виходу плавзасобів у територіальне море. Тим часом Одеса підбиває підсумки місцевих виборів. І нові політичні розклади, ймовірно, внесуть корективи в тіньове життя Південної Пальміри. Хто буде справжнім власником морських воріт України? Та чи зможе проросійський бізнесмен покращити свої позиції на українському півдні? Ну а ми, в свою чергу, продовжимо моніторинг цієї історії і запрошуємо вас приєднуватись до нашої антикорупційної платформи. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах і чекайте на нові подробиці в наших нових випусках.